Уявіть магазин, де коти. Багато котів. Вони на стінах, вони на підлозі, вони серед прилавків та товарів. Все, що кидається вам в очі, каже про одне. Котів тут дуже-дуже люблять. Тут можна знайти котиків на будь-який смак. Котики великі, маленькі, намальовані, фотографовані і навіть іграшки. Для котиків, які люблять гарно поїсти, тут чудова пропозиція. Вибір кулінарії просто неймовірний. І дуже-дуже приємний зал, де можна смачно поїсти. Тому ви вже здогадалися, що вся ця краса знаходиться в одному з відомих супермаркетів «Сільпо». Це новий поділ Глибочицька, ЖК «Покровський посад». Тут є на що подивитися ззовні, зсередини, так що заходьте, смачного вам! Не забудьте підписатися! Мяу!